наша головна ялинка буде дещо змінена. На верхівці цієї ялинки буде вже не сніжинка, як того року і поза того, а буде янголятка. Я вважаю, що буде дуже гарна ялинка і в цьому році. Ну, а зараз ми її продовжуємо фіксувати, щоб вона надійно стояла, прикрашала наше місто, щоб було все гарно. Подобається. Хорошая, красивая. Я сначала даже не поняла, подумала, что она справжня. Да, нам очень нравится. В прошлом году мы видели, у вас тут было очень красиво. Мы вообще с другого города. Да, с Канева, с Черкасской области. Да, у вас гарнейшая елка. Да, и то, что у вас відбувалося на Новый рік, там дуже сподобалося. Так що все дуже добре, ми задоволені. Молодці, вовремя все. Все вовремя, все хорошо, все так, як надо.